Усім привіт. Як ви догадуєтесь, це остання частина рубрики. Залишилось до нового року 10 хвилин. Що було за 2021 рік? За 2021 стільки всього змінилось. Щось в кращу сторону, щось в гіршу. То, що було зараз, воно і раніше було, а то, що раніше було, зараз зникло. Ну, ви розумієте, що це може бути. І ще, скорше всього, ви святкуєте Новий рік добре. І бажаю вам всім всього доброго. 9,5 хвилин ще. Що ж іще? І що я зробив за 2021 рік? Я добре вчився, їхав на відпочинки, да і було ще багато чого цікавого. Добре, почекайте мене. Тут вже 7,5 хвилин. Покажу-ка я Ленку. Я покажу його, ну, от так от. Згодом дружина повідомила нам, що Яленку, яку я показав, дуже красиво. Хочете ще раз її побачити? Ну, так, давайте. Ну, Єленку ви побачили. Тут ідуть розмови. Ну, в будь-якому випадку, Новий рік відсвяткуємо. Чого? Що у вас було за 2021 рік? У мене стільки всього цікавого. І поїздку на Бокавель, і на Коблево. І ще щось. Ну, а що у вас було? Можете сказати. А я поки що вернусь. Ще 4 хвилини. Ще 2,5 хвилини. 150 секунд. Зараз будемо відзначати Новий рік. Я, значить, туди піду, а ви будете дивитися за таймером, чи як. Ну, подумати треба. Не хотілося б, щоб авторські права прилетіли, тому що інакше такий грандіозний, ну, ідею грандіозно придумав. А вийшло, ну, як завжди. Ну, не як завжди, а вийде ужасно, я не хочу цього. Добре. 1 хвилина лишилось. Та-та-дам!
Чекайте. Зараз буде істинний момент. А треба буде постійно, Свят. Треба буде. Так, зараз буде істинний момент. Знову. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком! Знову, дитись. Зараз був Новий рік. Новий рік. Так, сподіваємо, що це там зараз. Так. Я чую, як там спускають от фейерверки. Так, вже цей. Вже 140 секунд пройшло з цього моменту. Той було дуже класно. Правда, жаль, що трошки я погано показав. Ну, вже пізно. Ну нічого. У вас, напевно, те ж саме. Ну, або краще. Всі відмічали. І я теж. Добре. Все, що я хотів сказати, сказав. А на цьому все. З вами був Саша Білос. Всім пока-пока.